Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Так, як святкується у вас поки що? Дякую, добре, дякую. Богу. Добре. Так, я попрошу вас прийти засвітити свічку, і ми почнемо з освячення вашого святого дому. Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас, Боже, прости гріхи наші і помилуй нас, без числа согрішили ми, Господи. Прости нам, благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу, помолімось. Господи, помилуй. Боже, Спасителю наш, істинний світ, що був хрещений Йорданом Іоанном ради нашого спасіння, і що з воли був, увійшовши в дім Захея, приносячи йому спасіння і всьому його домові, так і сам, Господи, збережи від усякого зла усіх тих, які живуть у домі цьому, і благослови оцією священною водою Йорданською на їхнє благословення, очищення, тілесного здоров'я, даруй їм усе, що їм потрібно на спасіння і на життя вічне, бо Ти єси благословенний з предвічним Твоїм Отцем і з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Як в Йордані хрестився Ти, Господи, тоді об'явилося поклоніння Тройці, бо голос отцівський свідчив про Тебе, улюбленим сином Тебе називаючи, а Дух у виді голубині ствердив слово об'явлене. Слава Тобі, Христе Боже, що явився і світ просвітив. Благословляється і освячується дім цей благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цієї освяченої води Йорданської. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. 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 Амінь. Благословляється і освячується дім цей благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цієї освяченої Йорди Йорданської. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. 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 Амінь. Вітаю вас з цим святом, Богоявленням. Вітаю вас із цим укропленням вашої хати, цією освяченою водою Йорданською. Нехай вона і з присутністю цієї води у вашій хаті, нехай вона і буде присутністю Бога нашого, Спасителя Ісуса Христа, щоб тут завжди бувало натхнення Духа Святого у цьому домі, щоб ви і ваша родина слідкували за заповітом Божим, жили законом Божим, і щоб Бог обдарував вас у відплату великою нагородою, а це є вічне життя і спасіння, і щоб ви стали жителями Його небесного раю, небесного царства. Всього доброго вам у цьому році. Дякую, що завітали до нас, і вам того самого. Здорові діти. І здоровенькі будіть, будьте зі своєю родиною. Спасибі вас, Господи.